Мої вітання всім підписникам і глядачам каналу Дені 3D. Ми продовжуємо проходження детективного екшену «Убитий душа підозрюваного». В попередній серії ми все-таки знайшли досьє, матері дівчинки, яка зараз ховається за 3 метри від нас. Дівчинки-свідка, Джой її звуть. І ми нарешті знайшли це досьє, яке знаходилось у Бакстера в потаємній такій схованці за зброярним ящиком. І от як тільки ми знайшли це досьє, в якому ще знаходилось якесь рекламне оголошення з музею Салема, треба буде ще потім з'ясувати, що ж це таке. Як тільки ми це знайшли, відразу у нас почалися пошуки Джої у виконанні поліцейських. Вони відразу підняли тривогу, побачили, що дівчинка втекла з кімнати попередніх допитів, попереднього утримання. І тепер у нас завдання допомогти тепер вже нашому другу Джой, бо вона нам також допомагає в просуванні справи дзвонаря. Наші доля нашого персонажа Ронана і цієї дівчинки Джої вже стали пов'язаними в цій справі. Отже, ми дивимося, хто нам заважає пройти до виходу. Ось перший з полісменів. Ми знаходимося на другому поверсі. Я думаю, слід оглянути, скільки взагалі тут поліцейських. Двоє стоять на цьому виході, на пожежному, тому і вони стоять спиною, отже ми зможемо пройти сюди. Так, дивимось далі. Тут вистачає оргтехніки і всіляких автоматів, кавоварок разом з телефонами. Ну, власне кажучи, всієї оргтехніки вистачає для того, щоб допомогти нам відволікти поліцейських. А ми ж начебто цей ментальний слід відкривали. Чому він закритий? Ще раз відкриємо. Яким чином він знову став прихованим? Добре, отже, нам слід вийти на ці сходи. І у нас там на шляху поки що лише один поліцейський. Відволічаємо його, ну, скажімо, телефонним дзвінком для початку. Схоже, йому байдуже на цей телефонний дзвінок. Тоді ксерокс. Давай быстрее. Так, є, чудово. Джой швиденько біжи наліво. Поки ті двоє ловлять гав. Так, і нарешті ми опиняємося на сходах. Але, напевно, це ще не все. У мене такі перечуття, так і є. Джой сховалася за самими сходами, і нам тепер варто оглянути, яким же чином вийти зі сходів непоміченими. Замовимо трохи склянок оцього спура. Спурт. Не спрайт, а спурт. Оцього спурта. Ні, не допомагає. Можливо, треба спитати у неї, який план дії далі вона пропонує. Стой, погоди. Дай спочатку посмотрю, що там. Рекс. Хто? Коп, тобі його лучше не знати. Ладно, надо добежать до тої кімнати по моїй команді. Ей, сер, стойте. Чому об'явили тривогу? Давай. Так, отже, дівчинка. Внучка Гудіні, камера запирається. Як поймаєм, спросим. Слушайте, я хотів сказати, Ронан був мужик. Носив жетон з честью.
Ненавижу, когда мне врут. Я не вру, просто зачем плясать на костях? Он носил жетон как средство устрашения. Он носил его, надеясь этим компенсировать все то дерьмо, что творил в юности. Как-то все исправить. Доказать всем, что он лучше, чем кажется. Многие из вас считали, что ему место за решеткой. И это отчасти правда. Но он был честен. Он мог посмотреть тебе в глаза и сказать ровно то, что думает. Подобная отвага редкость в наши дни. Ему особо нечем было гордиться. Но он хотя бы никогда не прятался от самого себя. Это уже немало. Простите. Нам всем тяжело. Что я сказал насчет вранья? Ну що ж, не став я перебувати Рекса. Він тут дуже гарної думки про свого дівіря. Так, і ми бачимо, що дівчинка Джой успішно сховалась в оперативному штабі, в якому ми теж були. І тепер, дослухавши цю розмову, прямуємо до кабінету оцього. Оперативний штаб. Здесь храняться все данные по нашему делу. Ну, я свое получила. Пока. Эй, ты еще не поняла, что в одиночку точно на тот свет отправишься? А это уже знаешь? Не твое дело. Черт. Це точно. Ні два, ні півтора. Отаке у нас досягнення відкривається в консолі. А я б сказав би, що ні собі, ні людям. Отже, ми допомогли дівчинці отримати досьє. А вона взяла отак от. І недружелюбно втекла через вікно. І тепер ми залишились сам на сам продовжувати розслідування. Отже, яка у нас там задача чергова? Знову глянути оперативний штаб. Ну що ж, почнемо з цього комп'ютера, мабуть. Знову треба його оглядати. Ми вже в одній з попередніх серій це робили. Можливо, тут щось змінилось за час нашої відсутності. Ще обов'язково треба звертати увагу на стіни. Раптом якась інформація у нас буде знаходитися у вигляді чи то малюнків, чи то якихось місць. На зразок, от як ця карта прихованих, які ми відразу не зможемо побачити. Ні, щось нічого поки що немає на цьому, в цьому оперативному штабі. Того, що ми не знаходили. Ну, можливо, треба скористатись таким маневром звернення уваги. Ні, не допомагає. Не допомагає. Не дуже гарно себе повела Джой. Все-таки дуже б вона спростила нам завдання, якщо б залишилась би разом з нами. А так нам тепер приходиться шукати зачіпку, навіть не знаючи, якою вона може бути, ця зачіпка. Так, оглянути оперативний штаб. Що ж нам ще в ньому недоступне? Точніше, доступне. Що ж ми можемо ще знайти? Поки що я не бачу. На полицях також нічого немає. Ще попід цю стіну пройдемо. Ні, цю папку ми відкрити, на жаль, не можемо.
Це у нас фотографії жертву і місць злочину, дзвонаря. Те саме і в книжці зображення дзвону. А що ж ми можемо тут взяти? Чому нам нічого не вдається знайти? До цієї дошки ми вже раз третій точно підходимо. Так, виходимо з цієї кімнати, оперативний штаб оперативним штабом, але ми вже два кола намотали навколо нього і нічого немає. Можливо, не зовсім точний переклад, можливо, оперативний штаб мається на увазі під всім відділком. Ні, хоча нам чітко оцей вказівник, так, чітко вказівник показує на оперативний штаб, отже ми маємо... Маємо все-таки тут бути, поки не знайдемо якусь зачіпку. Де ж лежить та річ, те, що нам потрібно? Поки що жодних ідей у мене, на жаль, немає. Полтергейсти ні на кого не діють, отже ми нікого сюди не можемо запросити до цього штабу. Мабуть, ще не підходили, не звертали увагу на оці розкидані документи. І так само з ними нічого не можна зробити. На стікерах нічого не видно. Ну, ці папки ми вже дивились, це точно. Навіть полтергейст тепер не з'являється. Так, оглянемо стелю. Хоча було б дивно, щоб на стелі щось було. Так, жодних ідей. Підлога. На підлозі теж нам нічого не доступне. Можливо, слід уважно направити наш фокус. На монітор? Ні. Нічого тут такого немає. Так, ну і... Які у нас тепер варіанти будуть? Взагалі якийсь... Тупік. Давненько вже такого тупіка не було. Це так все вірно. Ми маємо знаходитися тут. Добре. Якщо маємо, значить будемо. Отже... Проходимо вже в четвертий раз навколо. Будемо так намагатись уважно спрямовувати фокус Ронана на ті чи інші об'єкти, щоб не пропустити того, що ми можемо взяти. Коробки, папки, все розкидано, оперативний штаб, як то кажуть, в робочій обстановці. Такий упорядкований хаос. І не бачу, що є щось доступне. Чи можуть бути окремі фотографії?
Ні, не можуть. Так. Це ми все бачили. Що у нас тут за портрети? Ті, хто розшукується. Чи можемо ми тут щось знайти? Ні, фокус не наводиться, отже, напевно, зачіпки тут немає. Оце так-так. Застрягли ми. Не думав, що ми застрягнемо в оперативному штабі. Ну, а хто думав, що... Від дівчинки можна було, від Джої, очікувати якийсь підвох. Адже вона відразу, при першому ж знайомстві з Рононом, поставилась до нього досить скептично. І тому від неї можна було очікувати такого вчинку, яке нам тепер значно утруднює розслідування. Адже ми навіть не знаємо, що шукати. В смітнику нічого там немає. Ні, немає нічого. Так. Ось така от ситуація. Ще оцей стіл обійдемо уважно. Хоча ми ж тут уже все, що могли, ми вже тут побачили. Чого ж тут може нам бракувати? Оглянути оперативний штаб. І жодних дій. Взагалі не зрозуміло. Нічого не можу сказати. Так, Рекс у нас тут продовжує стояти. Чомусь знову у нас ментальний слід закритий. Поки ми ходили на другому поверсі, позакривались ментальні сліди, які ми вже, власне, встигли знайти і побачити, що з ними. Ну і слава Богу, що не часто. Ну, вийти назад ми можемо, звичайно, але нам потрібно все-таки... Нам все-таки потрібно знайти якусь зачіпку. Якої у нас немає. Ну, пам'ятаєте ситуацію з оцією справою? Ось вона у нас тут в основній категорії знаходиться. Це у нас, вона називається біля заправної станції. Це аварія, в справі якій ми теж зупинились за відсутності зачіпок. І тепер у нас і основна наша сама головна справа, найголовніша. Також застопорились трохи. Жодних ідей. Добре, отже, ми вчинимо таким чином. У нас ця серія тоді вийде, мабуть, найкоротшою серед усіх, які на даний момент були в цьому проєкті. Отже, за кадром кожен міліметр я знову обійду вже в який там, в п'ятий, чи в шостий, чи в сьомий навіть раз. Враховуючи ще й перший наш огляд кілька серій тому, в десяте, можливо, навіть, і подивлюсь, чи зможу я знайти зачіпку. І, звичайно, в наступній серії ми продовжимо наше розслідування по справі дзвонаря. Ну, а на сьогодні будемо закінчувати. Якщо вам сподобалась така, хоч і коротка, але
в дечому інформативна серія, зокрема, стосовно поведінки Джой. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів, коментуйте, обговорюйте відео на каналі Denitro3D і очікуйте на нові серії цього проєкту. Всім дякую за увагу. На все добре.